Жовто-чорні завершуватимуть сезон із новими гравцями та новим генеральним спонсором, який має амбітні плани розвитку футболу на Буковині. Йдеться не тільки про вихід ФК Буковина до прем'єр-ліги, а й про розбудову спортивної інфраструктури. Детальніше про зміни, які чекають на місцевий футбол, далі в сюжеті. Після тривалих перемовин чернівецький ФК «Буковина» отримав нового титульного спонсора. Ним стала компанія «Демарт». Одна з головних амбіційних задач, яку ставить новий спонсор перед футбольним клубом – вихід до української прем'єр-ліги. Треба ставити найбільш тяжкі завдання. Це завдання, у нас є півроку потренуватися. Перше завдання – не вилітити з першої ліги. Я так зрозумію, що тренер повинен з цим справитись. І подальше завдання – зібрати ще більш потужну команду для того, щоб можна було заявити її про себе і рухатись на вихід в УПЛ. Цей сезон команда завершуватиме в оновленому складі та з доповненням тренерського штабу. Вони стосуються усіх ланок, як починаючи з воротаря, захисна лінія, середина поля, півзахист і лінія атаки. 8 гравців у нас вже підписано, оформлено документи, зареєстровано. Ще двоє на перегляді. Це воротар Данило Канівцев, він вихованець харківського футболу. Багато часу пробув у структурі металісту, розпочинаючи, якщо я не помиляюся, ще з Ю-14, я маю на увазі академії, а інший футболіст – це центральний захисник Данило Кондак, у якого за плечима школа «Динамо Київ». Також тривають перемовини щодо реконструкції спортивного комплексу для проведення домашніх матчів ФК «Буковина». Зараз всі кошти бюджетні і міста, і області повинні бути перераховуватися на допомогу ЗСУ. І дійсно, ні мер міста, ніхто, ми навіть не очікували, що може хоч якась копійка з бюджету піти на реконструкцію. Я був на стадіоні неоднократно, там дійсно багато проблем, починаючи з туалетів і закінчуючи там світлом, полем і так далі. Зараз ми, проєктанти і наші люди, працюють з цим, ми вже маємо декілька перемовин. Я більш впевнений, що ми повинні перший рік багато вкласти грошей для того, щоб привести стадіон, наскільки це можливо. Окрім того, найближчим часом у області може з'явитись декілька футбольних полів та академія футболу. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.